Домашні вистави – це одна з найпрекрасніших сімейних традицій, незаслужено забутих. Але що заважає вам її відродити? Особливо взимку, коли канікули дозволяють зібрати разом всю родину і вдосталь насолодитися спілкуванням. Організуйте справжнісінький театр із простирадил або пледів. Спрудіть завісу, намалюйте барвисті програмки і не забудьте влаштувати на кухні буфет з тістечками та бутербродами для зголоднілих глядачів. А ще взимку можна зварити ідеальний гарячий шоколад. У морозну погоду цей напій стає одним із найпопулярніших. І він зігріває і настрій піднімає. Пропонуємо вам в січні перевтілитися в шокоексперта, вивчивши найоригінальніші рецепти цих ласощів. Зваріть тропічний гарячий шоколад з хвилюючими нотками апельсина. Або солонуватий з арахісовим маслом. Подруг почастуйте вишуканим напоєм зі смаком лаванди. А для маленьких ласунів приготуйте шоколад із випічкою. І обов'язково відшукайте або самі вигадайте рецепт, який стане вашою візитною шоколадною карткою. Сучасний Дід Мороз все частіше приїжджає в упряжці з гордовитими північними оленями. Мабуть, перейняв звичку у закордонного родича. У зимові канікули їдьте всією родиною годувати цих напроч грандіозних і розумних тварин. Вони дійсно заслужили частування, доставивши кожному малюку заповітний подарунок. Вирушайте в зоопарк, попередньо купивши яблука, капусту, моркву і сухарі. Не сумнівайтеся, що зустріч з улюбленцями Діда Мороза принесе вам величезне задоволення. Січень – прекрасний час для того, щоб побалувати свого внутрішнього гурмана і організувати вечір фондю. У яскравій каструльці немов вариться зілля – солодке, в яке можна вмочити фрукти і печиво, або пікантне, сирне, ідеально поєднується з хлібними паличками. Зберіть близьких друзів, озбройтеся спеціальними виделочками і, тісно збившись навколо столу, відчуйте, як звична страва здатна зближувати людей. Іноді ми занадто багато беремо на себе в спробах осягнути неосяжне, а потім дивуємося, перегорівши і залишившись без сил. Усі зимові дні дозвольте собі хоча б раз насолодитися абсолютним неробством і, забувши про всі турботи, провести цілий день в піжамі. Замовте додому піцу або китайську локшину в коробочках. Дістаньте з холодильника заборонене відерце з полуничним морозивом, влаштуйтеся на дивані в коконі з ковд і влаштуйте кіномарафон різдвяних фільмів. Присвятіть цей день лише собі, лінуйтеся і сповнюйтесь млістю і безтурботністю.